ви кров'ю потом здобуваєте підтвердити щодня незалежність України. Редакторка вибрала капітошку і сказала, що це дуже анімаційний персонаж, і я покажу режисерам. Це дуже захоплююча дія. Це коли починаєш розшифровувати ці пісні, то це все. Це зранку починаєш, а вже потім дивишся на годиннику, вже пора йти спати. В Чернівцях судили учасників АТО, яких підозрюють у скоєнні нападу на голову Чернівецького обласного господарського суду та його дружину. Нагадаємо, що 10 липня минулого року близько 6 години ранку четверо чоловіків у камуфляжних костюмах та балаклавах чекали, поки хтось відчинить двері будинку чиновника. Дружина, вийшовши на подвір'я, отримала удар електрошокером, була повалена на землю, зв'язана, після чого четверо осіб в камуфляжній формі в балаклавах проникли до будинку, де скрутили і зв'язали скотчем чоловіка, погрожуючи зброєю, викрали з будинку гроші. Судове засідання щодо розбійного нападу та пограбування голови Чернівецького обласного господарського суду не обійшлось без палких суперечок. Присутні активісти і друзі обвинувачених були обурені тим, що про проведення засідання не повідомили ані їх, ані правозахисників. Чим ви закидаєтесь, перш ніж це читаєте? Що ви вживаєте? Ви в адекваті там взагалі? Самі ж обвинувачувані не погоджуються з суддівською позицією. Суд читає просто список непов'язаних одне з одним фактів, які є процесуально неправосильними. Це не суд, це просто цирк. Банда тільки на основі того, що ми разом воювали. А зброя цієї банди існує тільки на папері. Це просто смішно. Спочатку до кінця дурня кожна. Хочу сказати декілька слів, як це прекрасно відбувається. В неділю ввечері повідомляють, що сьогодні буде суд. Захисникам, як і прокурор, напевно, цього не кажуть, тому що нема нікого, не приходять. Громадськість не повідомляє. Хочуть зробити закрите хороше засідання, де гарно провести своє рішення, не видавати його на загрози. Все, що зовсім передбачувано, все прекрасно, просто прекрасно. Під час зачитування вироку присутні в залі не приховували свого обурення. Допоможу вам! Шановний, будь ласка. А скільки вона може читати? Читайте, будь ласка. Перестаньте, будь ласка. Та я вже розвиток втомився. На що судді неодноразово погрожували вивести порушників із зали. Судді ще раз просить всіх присутніх заспокоїтися зараз з того засідання. Вирок має бути проголошений в повному обсязі. В разі того, якщо хтось буде порушувати порядок в залі з того засідання, до них будуть застосовані відповідні заходи примусу, а саме їх будуть виведено з залу судового засідання. Врешті, рішенням суду обвинувачені будуть позбавлені волі терміном до 11 років з конфіскацією майна і виплатою компенсації судді та його дружині. Адвокат одного із обвинувачуваних повідомив, що готує апеляцію. Дар'я Товпіч, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Дніпрі військові 93-ї окремої механізованої бригади відсвяткували 75-річний ювілей. Славетну дату хлопці відзначили піснями, подарунками та переглядом стрічки «93-я. Бій за Україну». Бійців, які щодня захищають кордони України, зі святом також привітали їхні друзі, близькі та побратими. Ви з честю і гідністю виконуєте щодня свій дуже складний солдатський обов'язок. Ви кров'ю потом здобуваєте і підтверджуєте щодня незалежність України. Об'єднані сили та їх командування шанує і поважає кожного солдата, сержанта та офіцера славетної 93-ї окремої механізованої бригади. Надалі нам необхідно буде виконати ще
доволі важку, але дуже приємну роботу. Від початку військових дій на Сході бійці 93-ї бригади, не шкодуючи власних сил, захищають суверенітет та територіальну цілісність своєї батьківщини. За плечима військових найгарячіші точки, такі як Донецький аеропорт, Іловайськ та Піски. Хлопці, які ще вчора були на передовій, вже сьогодні святкують славетну дату в історії своєї бригади. Вони поділилися своїми враженнями від такого свята та пригадали початок власної служби. Це мої критерії були, тобто сама бойова частина у нас, ну, рахується, можна сказати, 93-ю. Це сама така бойова бригада в наших Збройних силах. І, ну, в мене тут товариш теж є, 93-й. І я, якби, з ним пишу, писав контракт. Прийшла в армію обычным солдатом, потому что у меня муж военнослужащий был, и так сложилась жизнь, что, скажем так, работы по специальности не было, мне пришлось призваться в Вооруженные силы Украины. Поэтому стаж мой на сегодняшний день составляет 25 лет и 6 месяцев. Зі сцени військових також привітали українські артисти. Зі святковою програмою для бійців виступили гурти «Тінь сонця», «Багіров бенд», артисти та музиканти місцевих творчих колективів. Головне, радий, що вийшов подарунок для бійців 93-ї бригади. Ну і зміцнюємо зараз якби нашу дружбу, поєднуємо з виступами тут в мирній зоні в школах, в Волновасі. Хороші теплі стосунки з комбригом, так що ну, класно. Вперше за всю історію Збройних сил України бригада на додачу до офіційного бойового знамені отримала і почесний прапор. Військовим вручили нову хоругву із зображенням холодноярської символіки. Державними нагородами відзначили близько 300 військових. Крім того, солдатам, сержантам та офіцерам вручили і більш прозаїчні подарунки. Зокрема, морозильні камери, мікрохвильові печі, бензопили, генератори та телевізори. Ми чекаємо їх вдома, ми чекаємо їх з побідою, ми чекаємо їх живих, здорових, крепких, для того, щоб будувати наше государство. И делать будущее наших детей, наших внуков, нашей страны. Их всех с праздником, у них сегодня 75 лет, это круглая дата, и мы желаем им всего самого-самого хорошего. Объектив, 27 канал. Місто сколихнулося від гулу пострілів з гвинтівок, гармат та кулеметів. В парку імені Шевченка відбулася історична реконструкція бою на горі Маківка в часи Першої світової війни. Буквально за півгодини глядачі та учасники дійства перенеслись на 100 років назад. Умовні події 1916 року – бій за участю українських січових стрільців. Ну, це абстрактно ми вибрали місце, пагорб, який ми так символічно назвали гора Маківка. І тут, власне, будемо відтворювати епізод цього бою, де воювали українці проти інших, власне, українців царської армії. Учасників близько 80, ну тут не тільки Київ, Кропивницький, Вінниця, Одеса, Хмельницький, Львів. Ну, франківців, на жаль, немає реконструкторів. За історичними даними, відтвореними у реконструкції, російська царська армія декілька разів штурмувала гору Маківка, оскільки контроль над нею давав перевагу над противником у цьому регіоні. Проте відбити її у січових стрільців так і не вдалося. Участь у дійстві брали як чоловіки, так і жінки. У кожного була своя роль, навіть у найменших. Ми сьогодні відтворювали цивільне населення періоду 20-ті роки. Ну, може трошки, може бути і 16-й рік. Вперше в Парасі було 7 тижнів, у Львові був марш на Покрови. Вона вже брала участь в цьому марші. І з того часу всі заходи ми не пропускаємо. Як є тільки нагода, то зразу ми долучаємося, беремо участь. Підтворення бою за гору Маківка є вже другою реконструкцією, яка відбулася в Івано-Франківську. У січні цього року вже згадували подвиг українців під Крутами. Подібні заходи, переконані чиновники, знаходять все більше шанувальників не лише на Прикарпатті, а й поза його межами. Вони говорять, що вони відпочивають при цьому. Тобто є їхня велика насолода. Вони люблять, вони Івано-Франківськ вже полюбили, бо вони вже називають навіть, що Івано-Франківськ стає потихеньку центром реконструкції. По наряду змагається з містом Вінниця. Тобто, якщо на тилі загальноукраїнського рівня подивитися, то Івано-Франківськ і Вінниця проводить найбільш ініціює проведення цих військово-історичних реконструкцій. Але головна мета, впевнений Ігор Кінаш, це історична пам'ять для молоді. Особливо у нинішній час, де вже сучасному поколінню доводиться відстоювати незалежність України. Максим Вепряк, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Як то кажуть, у народі разом легше і батька бити, в цьому випадку ворога здолати. У невеличкій волонтерській кімнаті зібралися люди, яким точно не байдужа доля наших бійців на сході України. Зранку до вечора вони наполегливо трудяться над маскувальною сіткою для них. З одного боку прорізаємо дірочку. У нас принцип то такий: в кожний, якщо рядок іде довгий, то в кожну і вверх підіймаємо через рядок. Робота дуже клопітка. Частина тих рівнян, які відгукнулися на заклик волонтерів допомогти руками, займається прорізанням дірочок у клаптиках матеріалу. Решта нанизують їх на сітку. Абсолютно не складно, тому навіть і запитувала, чи так як мені абсолютно далекі від цього людині, чи не буде складно. Дійсно, це просто для дітей навіть досить було б цікаво. Тому ніякої складності немає, навпаки, тільки позитив. Такі сітки бійці на сході України використовують для маскування військової техніки, а тому потреба в ній надзвичайно велика. До прикладу, аби приховати від ворога один танк, необхідно 4 таких сітки розміром 3 метри на 6. Одна сітка, якщо така кількість людей, за один день робиться. Якщо людей менше, там 2-3 чоловіка, то це може виконуватися декілька днів. Тому нас потреба саме в людях. Чому? Тому що треба великий об'єм і дуже швидко зробити. Замовили бійці для рівненських волонтерів близько сотні таких маскувальних сіток. А це роботи, каже волонтер, на кілька місяців. Однак рівняни долучаються до благородної справи і робота кипить. Дуже хотіла теж допомогти, тому що це наші хлопці, вони завжди хвилююся за них, переживаю. Чим могла, тим і допомогла. Так от і стараємося для них. Все для перемоги. Плестимуть маскувальну сітку у Рівному щодня, тому усі охочі можуть долучитися до цієї клопіткої роботи. Приходити потрібно на склад, що на вулиці Островського. Главным принципом одежды при неустойчивой погоде должна быть многослойность, говорит Елена Годис. Очень выручает многослойность в одежде. Слоев должно быть несколько. Ну, например, это могут быть легкие брюки, топ, потом можно одеть какой-то жакетик и сверху еще, предположим, плащ, какой-то тоненький. Слово «умный» сегодня используют в самых разных сферах, в том числе и в дизайне одежды. Я еще очень люблю принцип умной одежды. Умная одежда – это часто бывает одежда, которая не имеет изнанки. Я, кстати, такую одежду сама создаю, я очень это люблю. Она двусторонняя. Например, с одной стороны это может быть шерсть, а с другой стороны это тоненькая непромокаемая плащевка. Очень выручает, когда вдруг закапал дождь. Вы выворачиваете пальто наизнанку, одеваете, и шерсть не намокла, и вы сами. Одеться, как говорится, по погоде удается не всегда, ведь может неожиданно подуть холодный ветер или, наоборот, засветить жаркое солнце. Но правильно подобранная одежда поможет чувствовать себя комфортно. Бывает, например, одежда с очень интересными вставками, из какой-то сетки. И вот тоже очень хорошо комбинировать одежду совсем тоненькую, которая хорошо воздух пропускает. И она вас очень выручит, если вдруг стало жарко. И одежду, которая, опять же, не пропускает влагу и ветер. Потому что мы живем у моря, и часто бывает, и вот то, что мы обсуждаем, меняющийся климат, бывает, что дует ветер достаточно сильный, и вы будете себя чувствовать комфортно, если у вас именно такая одежда. При подборе гардероба стоит выбирать вещи, которые не мнутся. Их всегда можно спрятать в сумочку, отмечает дизайнер. Выбирайте не мнущуюся одежду и легкую. Тогда вы сможете, просто если вдруг вы с утра выходите из дома, на вас легкий плащ, вы к обеду, когда стало жарко, вы вполне можно его сложить, свернуть и в сумку положить. Ну, не в редикюльчик, конечно, маленький, но у женщин сейчас редко бывают редикюли. А в такую вот хорошую, нормальную, среднюю объемную сумку вот такую вещь легко можно сложить. Не менее важным элементом вашего образа является обувь. В пасмурную погоду специалист не рекомендует носить слишком теплую обувь или открытые босоножки. Нужно обратить свой взор в сторону спортивной обуви. Сейчас выручает то, что это очень модно, это в тренде.
И вот такие туфли, которые имитируют кроссовки, они бывают даже на танкетке, на какой-то интересный подол. Они бывают такие, что их на вечеринку можно одеть. Вам будет очень удобно и комфортно. Выбрав универсальную спортивную обувь, вы сможете подбирать различные образы в зависимости от вашего настроения. Вот внизу пусть будут джинсы и кроссовки, а сверху вы можете одеть какой-то более строгий жакет, то есть поиграть стилем сверху. Или это может быть шелковый топ, если вы хотите больше романтики добавить в образ. А обувь должна быть такая вот универсальная, правильная, ближе к спортивной. Вот не проиграете. Уже несколько лет Елена Годис не использует для создания одежды натуральную кожу. Из-за человеческих прихотей не должны погибать животные, говорит она. Кроме того, сегодня выпускаются ткани, внешне имитирующие натуральную кожу, удобные и практичные. Это искусственная кожа, сделана на натуральной основе. И вот этот эффект кракелюра, я так называю вот эти вот трещинки, что позволяет делать? Проникать воздуху. То есть тело в этом жакетике очень дышит. То есть вот через все эти трещинки проходит спокойно воздух, потому что эта кожа на натуральной хлопковой основе. И в нем поэтому не жарко, он не парит, замечательно. Но при этом, если вдруг все-таки какая-то влажность повышена или там дождик, он так быстро сразу не проникнет, потому что он как по черепице, он будет по этим вот штучкам стекать. Изменения климата вносят изменения и в нашу привычную жизнь, даже в стиль одежды. И, как говорят мудрецы, если не можешь изменить ситуацию, надо ее принять и жить в соответствии с новыми реалиями, в том числе заботиться об удобстве одежды. Що мультфільми «Петрик», «П'яточкін» і «Капітошка» стануть такими популярними, їх автор Наталя Гузєєва навіть не думала. Жінка вважає, популярність – це доля. Від тебе ніяк не залежить результат, тому що ти працюєш, ти інакше не можеш, ти працюєш, а потім доля вирішає. Якщо діти тебе обирають, чи публіка, чи читачі, ти популярний. Але працювати заради популярності – це… Це неправильно є. Наталя Гузєєва закінчила факультет кібернетики та структурну лінгвістику, але казки писала з дитинства. І коли в мене зібралася така купа казок, я принесла до студії, до редакції і попросила почитати, може щось виберуть. І редакторка вибрала Капітошку і сказала, що це дуже анімаційний персонаж, і я покажу режисерам. Вона показала режисерові Храневичу Борису. Він сказав, що він дуже хоче робити цей фільм і каже: «Наталочко, зараз пиши сценарій, але я ж не закінчила ні драматургії, ні кінознавства». І я думаю, як же це писати сценарій? То я написала 17 варіантів. Із 17 варіантів обрали лише один, такий, який впродовж багатьох років не сходив з екранів телевізорів та став улюбленим не для одного покоління глядачів. Щодо Петрика П'яточкіна, то роботу над образом цього героя Наталя Гузєєва не полишає дотепер. З П'яточкіним, ну так, я пишу книжки. У мене вийшло 23 образи Петрика П'яточкіна. «Любов, 18 страждань» Петрика П'яточкіна зараз на Арсеналі буду презентувати. І там Петрик ходить вже до школи, він молодшокласник. Але мене питають, чи він буде підлітком, чи він одружиться. Я кажу, ні. Але чим доросліший персонаж, тим легше з ним придумувати щось. Зараз письменниця також працює над створенням мультфільмів «Мишко та місячна дзвінка» і «Халабутка». Деякі серії вже мали можливість побачити маленькі тернополяни. Працює Наталя Гузєєва в парі з художником-постановником анімаційних фільмів Валентиною Сірцовою. Саме завдяки їй глядачі можуть побачити весь відеоряд, починаючи від персонажів і закінчуючи декораціями. Валентина Сірцова розповідає, відколи технології пішли вперед, працювати стало набагато легше та швидше. Я працюю сама, ніяких не долучаю асистентів, тому що це дуже-дуже авторське. Тобто інші руки мені не потрібні, тим паче, що зараз техніка це дозволяє, тому що раніше, коли це робилось на бумазі, контурували, заливалося, і все це було довго і нудно, то тепер существує фотошоп,
которые очень облегчают художнику работу. Не тільки переглянути нову українську анімацію, а й взяти участь у різноманітних майстер-класах зі створення мультфільмів мали змогу маленькі тернополяни на другому всеукраїнському фестивалі дитячого кіно, анімації та телебачення. Кінохвилька розвивається, каже організатор фестивалю, голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бицюра. Якщо минулого року ми мали дві основних панелі, це панель майстер-класів, тобто в нас були практики, які мультиплікатори, аніматори, які показували, яким чином створюється герой, яким чином можна побудувати цілу анімацію. І друга панель – це був перегляд мультфільмів. То зараз у нас додавалося ще панель проведення кастингів. Організатори кінохвильки сподіваються, що згодом учасників кастингів ми побачимо на великих екранах. А третій фестиваль дитячого кіно, анімації та телебачення традиційно відбудеться вже наступного року. Червона рута минулі вихідні завітала до Чернігова. В Україні тривають обласні відбіркові конкурси Всеукраїнського фестивалю «Червона рута». Близько 3000 солістів та гуртів беруть в ньому участь. Змагання відбуваються у 6 номінаціях. Наше місто було 12-тим, де пройшли прослуховування. Стати переможцем відбіркового конкурсу в Чернігові – це значить вже представляти область у фіналі фестивалю «Червона рута», де збереться вся Україна, всі творчі сили. І, власне, там заявити про себе. Це є дуже великий шанс стати відомим. Путівку до фіналу «Червоної рути», який відбудеться наступного року в Чернівцях на батьківщині фестивалю, виборювали поп- та фольк-виконавці, рок-гурти. Багато творчої молоді приїхало з районів області. Потужно був представлений і обласний центр. У конкурсі брало участь 59 виконавських одиниць. Я вперше приймала участь у такому конкурсі, мені дуже сподобалось. Журі просто клас. Я задоволена, враження дуже такі хвилюючі зараз. Мені подобається тут виступати. Дві путівки до Чернівців отримали сіверські клейноди. Вокальний гурт підкорив членів журі своїм виконанням старовинних пісень Чернігівщини, які були знайдені під час фольклорних експедицій селами та хуторами області. Це дуже захоплююча дія. Це коли починаєш розшифровувати ці пісні, то це все. Це зранку починаєш, а вже потім дивишся на годиннику, вже пора йти і спати. Чернігівщина стала другою домівкою для учасників гурту «Стейк». Хлопці переїхали з окупованого Донецька до мене та продовжили займатися улюбленою справою. Нові пісні пишуть українською. Нові пісні, які ми написали, нова програма, вона зовсім кардинально відрізняється від того, що ми раніше робили. Вот. І я думаю, ми не прогадали, і українська мова, і голос, я думаю, все тут нормально. Не вперше обласний конкурс виграє чинівський рок-гурт «Лена Іванова». Але за різних обставин в останніх двох фіналах «Червоної рути», які проходили в Маріуполі, музиканти гурту участі не брали. Ми не поїхали, бо оцей Роман Райський винен в усьому, бо він був досі ще маленький і мені не хотілося його залишати. Ну і ще були деякі причини. От. А тепер він великий і можна їхати. І на фінал, і куди завгодно. Ну, скажи мені, ти слухаєш, як мамка співає? Скажи, да. Да. Чернівщину в Чернівцях також представлятимуть співаки Іван Кошовий з Корюківки та артист філармонійного центру Максим Пузан. Спеціальним гостем гала-концерту переможців була лауреат фестивалю «Червона рута 2015», виконавиця пісень Володимира Івасюка Ізабела Івашенко з Ніжина. Фестиваль «Червона рута» в моєму житті зіграв велику роль в моєму розвитку, в моєму розумінні світу і розумінні музики. І я дякую за це. На гала-концерті в дуеті з Мариною Коваленко заспівав член журі, відомий чернівський співак Сергій Сулімовський. Колись він також був серед учасників обласного відбіркового конкурсу фестивалю «Червона рута».
останнє раз відбірковий конкурс «Червоної рути» в драмтеатрі проходив, Юрій, ти сам знаєш коли? В 91-му році. Після того це було в Мінському палаці культури кілька разів, в Чернігівському філармонії, філармонійному центрі. Тому велика вдячність рідному театрові. Восени наступного року наша область в фіналі «Червоної рути», яка відзначатиме своє 30-річчя, представлятимуть виконавці у 4 номінаціях – український автентичний фольклор, поп-музика, рок-музика та акустична музика. Окрім цього, представники дирекції фестивалю відібрали 11 резервістів, котрі ще матимуть можливість позмагатися за перемогу в Чернівцях.